Американський репер Каньє Вест назвав себе пропутінським нацистом. Артист у програмі Infowars підтримав проросійського співрозмовника, американського конспіролога Алекса Джонса. Музикант позитивно висловився про президента країни агресорки Володимира Путіна, а також нацистів і їхнього провідника Адольфа Гітлера. Після таких гучних заяв West та власник Твіттера Ілон Маск, повідомив, що обліковий запис репера у соцмережі заблокований причиною назвав підбурювання до насильства. Окрім цього, Канівест отримав порцію обурень і на своїй сторінці в інстаграм. Там користувачі мережі під дописами артиста висловлюються щодо його підтримки Путіна та нацистів.